Зізнання. Незважаючи на свій вік, а мені уже 58, я переспав із власною невісткою. Я палко бажав володіти нею так, як і вона мною. Це вже не наша з невісткою таємниця, бо її викрив син. Тому хочу розповісти про наш зв'язок з невісткою і застерегти таких же, як я, чоловіків від подібних помилок. Мій син Богдан свого часу познайомився з Мариною, закохався в неї і вирішив поєднати з нею своє життя. Тож одного дня запросив її до нас на обід, щоб представити нам, тобто батькам. Марина на той час вже закінчила інститут, влаштувалася на роботу, тож можна було створювати сім'ю. Не встигла наречена сина переступити поріг нашого дому, як у мене ніби щось вселилося. Ця дівчина з першого погляду заполонила мою душу, серце, розум, струнка, вродлива, ефектна, вишукана. Вона була повною протилежністю моєї вже немолодої дружини. Весь час за столом я хвилювався, і то аж занадто, не знав, що сказати. То ховав очі під стіл, то не відводив їх від неї. Ніби тож дорослий чоловік, а поводив себе як закоханий по самі вуха хлопчисько. Знайомство відбулося. Син поставив нас перед фактом, що він одружується. Відгуляли весілля. Ми думали з дружиною, що діти житимуть біля нас, але вони винайняли квартиру. Після весілля Богдан влаштувався на роботу, яка була пов'язана з частими відрядженнями, тому часто залишав Мариночку вдома саму. Я розумів, що ці тривалі синові відрядження з одного боку добре, а з іншого не зовсім. Усвідомлював, що я зможу бути ближче до цієї жінки, яка заповнювала все моє єство, не давала мені дихати і жити. Кожен день починався з думок про неї і закінчувався тими ж думками. Я божеволів ночами, коли вона мені снилася. Іноді навіть боявся спати, щоб серед ночі не вимовити її імені. Одного разу перед поїздкою в чергове відрядження син мені зателефонував і попросив зайти до них на квартиру, щоб відремонтувати пральну машину. Після роботи, забігши додому, щоб попоїсти, набрав щойно спечених дружиною тістечок, переодягнувся і почимчикував до невістки. Не встиг переступити поріг квартири, став як приголомшений. Мариночка стояла у коротенькій сукенці, яка обтягувала її струнке молоде тіло. На невеличкому кухонному столі стояла пляшка солодкого вина, кілька страв і два прибори. Я зрозумів і без слів, що невістка чекала на мене. Цього ж вечора вона мені зізналася, що до безтями закохана в мене, що я – ідеал чоловіка, про якого вона мріяла. Вона не може оволодіти собою, коли мене бачить. Її ніби магнітом тягне до мене. І вона не хоче більше із цим боротися. Я, звичайно, пояснив їй, що вона моя невістка, що між нами велика вікова прірва, що я не збираюся робити боляче синові і тим більше розлучатися зі своєю дружиною. Ми довго розмовляли того вечора, я зрозумів, що вона втратила від мене голову, так як і я втратив від неї, від її молодого тіла, краси. Ми почали таємно зустрічатися. І врешті-решт Мариночка від мене завагітніла. Я розквітав з нею душею, я не відчував своїх років, я був 25-річним юнаком. Здавалося, що ми найщасливіші у світі. Кожна зустріч, кожна мить кохання – то було таке блаженство, що хто по-справжньому кохав, той мене зрозуміє і, можливо, не осудить.
Хоча я добре розумію, що оправдання мені немає і бути не може, бо переступив межу дозволеного. Ми кохалися, ми насолоджувалися дитям, а Марина носила під серцем мою, а не синову дитину. А згодом вона народила донечку. Ні син, ні дружина так і не здогадувалися ні про що. А ми все продовжували і продовжували насолоджуватися щасливими митями нашого краденого кохання. Та одного разу сталося те, що мало рано чи пізно статися, бо все таємне все-таки стає розкритим. Син на 2 дні раніше повернувся з відрядження і застав нас з Мариною в ліжку. Не буду розповідати, що тоді було, бо були речі доволі неприємні для нас з Мариною. А на що приємне можна сподіватися, коли ти так чиниш по відношенню до близької тобі людини? Богдан з Маринкою таки розлучилися. Син зі мною не розмовляє, та й невідомо, чи захоче колись заговорити. Я ж усвідомлюю, що вчинив по відношенню до нього дуже підло. Якби так зі мною, то не знаю, чи пробачив би. Дружина, звичайно, мене пробачила. Натомість, взявши з мене обіцянку, що я ніколи в житті не побачуся з Мариною. Через наш роман Мариночку звільнили з роботи. Мені дуже її жаль. Я деколи перекидаю їй гроші на нашу дівчинку, бо чудово розумію, як їй важко виховувати дитину одній. Тим більше, що від неї відмовилися всі. І найближчі друзі, навіть батьки рідні не пускають на поріг. В нашому містечку довго нам перемивали кістки, а можливо, ще й досі перемивають. Та і я добрий, і в своїй сім'ї напаскудив, і синову розвалив, і Мариночці зіпсував життя, і донечка моя росте без батька, і син мій мені ніколи цього не простить. За те крадене щастя, яким я жив з невісткою, доведеться мені розплачуватися усе життя.